Шлях до співпраці юнацтва із владою. Прийом заявок на участь у національному конкурсі «Молодіжна столиця України» триває. Його старт оголосили ще наприкінці листопада. Мета ініціативи – залучити молодь до управління містом, створивши платформу для їхнього саморозвитку та обміну досвідом. Взяти участь можуть усі міста України обласного значення, незалежно від кількості мешканців чи розміру території. На Дніпропетровщині таких 13, проте поки що жодне свою заявку не надіслало. Втім, активісти регіону ще мають час позмагатися за титул найкращого міста для проживання та розвитку молоді. Дедлайном є 31 січня 2021 року. Для цього достатньо зібрати портфоліо з власними доробками за останній рік і передати його регіональним координаторам конкурсу. За ним і визначатимуть переможця. Журі враховуватиме участь молоді у різних сферах життя конкретного населеного пункту. Це і політична діяльність, і волонтерство, реалізація різних освітніх та творчих проєктів. Молодь – це прогресивна частина нашої країни, від якої залежить майбутнє саме. І тому, якщо саме зараз вкладати в її розвиток, підтримувати їх ініціативи, далі у майбутньому буде тільки розвиватися і молодь буде приносити гарні результати на користь нашої країни.